В Маріуполі ковалі з різних міст України роблять скульптури з металу за ескізами дітей Маріуполя, Мангушу та Сартани. 10 робіт, які стали переможцями в конкурсі дитячих малюнків, прикрасять місцеві парки, майданчики та зони відпочинку. Ініціатори заходу – Маріупольська організація Національної спілки художників України за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Як працюють ковалі, бачила Інна Ливанська. Металевий птах – так називається робота, над якою працює майстер із Полтави Владислав Вишневецький. Ковальським мистецтвом він займається понад 10 років. Каже, щоб зробити унікальний арт-об'єкт висотою 2,5 метрів, знадобиться 2 тижні. Практично вся робота буде зроблена з формованого листового металу 3 мм. Толщины, ну, деталировка, заклепки, немножко традиционных методов, там, прошивки, оттяжки. По идее, должны быть крылья и голова. Сам ворон в таком, между стимпанком и вот таким-то стилем механизированным, то как бы больше постиндустриальному какому-то стилю, но все-таки хотілося б традиційні моменти все-таки внедрять. Працювала над ескізом «Металевий птах» учениця Маріупольської школи мистецтв Єва Нізова. Дівчина малювала ворона понад 5 годин. Я нарисувала ворона, тому що це як противоположність символу міра. Спочатку карандашом, а потім вже гуашью і тут чорна ручка і біла ручка. Я його рисувала ночі, тому що ще не встигала його доділати. Спочатку це повинен був бути голуб, символ міра, але потім у мене вийшовся ворон. Повна його протиположність. Як розповідає керівниця проєкту «Простір мрій» Дар'я Карнаух, в конкурсі дитячих малюнків на кращий ескіз для металевих скульптур взяли майже 100 учнів художніх шкіл Маріуполя, Мангуша та Сартани. Переможцями стали 10 малюнків. Відбір відбувався голосуванням. За них проголосувало більшість. Вони подобалися більшістю. Они очень разные, есть такие наивные немножко работы, да, совсем детские, есть достаточно серьезные. Основная цель данного мероприятия – это привлечь детей к творчеству, к серьезному творчеству, то есть к тому, чтобы украшать город, к тому, чтобы посмотреть, как это все делается, да, то есть не просто умозрительно, да, представить, как работает кузнец, как работает скульптор. За словами Дар'ї Карнаух, презентують металеві скульптури майстри ковальської справи разом з дітьми-переможцями конкурсу дитячих малюнків 7 вересня на фестивалі «Простір мрій». Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.